Всім доброго вечора. Мене звати Подкамінний Артур Сергійович. Хочу поділитися, так сказати, своєю статистикою стосовно того, як реагують люди, коли їм кажу, що я хочу стати президентом України. Частина людей мене підтримує, і дуже маленька частина каже, або щось смішне, або насміхаються, або кажуть, та тебе там, вб'ють, тобі там якусь гранату під педаль тормоза підложить. Всяку чепуху, знаєте, як оце Гангадзе там вбили, Чорновола вбили, Скрябіна вбили. Скрябін це, нещасний случай, понятно, що його вбили. Навіть там де-то є відео на Ютубі, де є розслідування на цю тему. Що він навіть ще, по-моєму, після ДТП був немного жив. И его там кто-то, те, которые в этом участвовали, еще добивали. Это я такое видел на Ютубе. У меня нет никаких доказательств, просто говорю то, что я видел. Такая-то, что хочу сказать. Суть в том, что я еще даже не начал никуда баллотироваться. У меня еще нет никакой там, никакой медийной поддержки. Вы же понимаете, что у меня YouTube-канал там меньше 1000 подписчиков. Уже навіть на цьому етапі вже люди бачать, не люди, а ці мої, скажімо, конкуренти, нинішня влада, бачать мені великого конкурента. Тому що розуміють, що парень є з народу, і за нього всі проголосують. І вони реально бояться. Тобто, якщо б вони не боялись, вони б навіть з мною до теми не общались, і ніякі мені ці фразочки не закидували, що вдруг там тебе гранату під педаль тормоза підложить, чи ще щось. Тобто, видно, що я серйозний такий конкурент для них. Серйозний кандидат. Тому, я уверен, що на мою сторону перейдуть силовики. Тому що я реально планую боротися з корупцією. Хто із силовиків проти корупції, то, пожалуйста, я реально, я не знаю, там, можете мене тестувати на всіх цих поліграфах, де угодно. Тобто я реально йду не то, щоб там бабки робити, як всі йдуть в політику, а щоб міняти країну. Тобто у мене чисто альтруїстичні соображення, і я реально жертвую фактично своєю життю, в плані, як сказати, своїми 5 годами, якщо мене, звісно, виберуть. Просто щоб поміняти країну, щоб закінчити цей безпреділ, щоб навести порядок, щоб принести благо всім громадянам. У нас реально нація постійно страждає, і я хочу її зробити щасливою, зробити, щоб вона жила хорошо, от як норвежці, які раніше, наприклад, рибу ловили, а потім почали добувати там нефть, газ. Зараз це одна із найуспішніших націй в світі. Тот же Сингапур, всі ви знаєте, сингапурське чудо. Та же Ірландія, куди зараз всі переїхали. Все Google, Microsoft, все, сейчас перевели свои штаб-квартиры в Ирландию, потому что там снизилось налогообложение, и все заинтересованы, вы бачаете, что российскую разговариваю, это, как говорится, я вообще патриот, но, я и так говорю, просто мне так по-русски комфортнее, в общем, думать. Я думаю, кто, как это сказать... нормальный человек меня поймет. Понятно, что есть часть людей, которые считают, что если ты говоришь по-русски, то это там какой-то сепар, там туда-сюда. Это их дело, как говорится, их право. У меня, кстати, если я стану президентом, у меня не будет запрета русского языка. Я на этом не буду акцентировать внимание. То есть я считаю, что главное это не то, на каком языке ты говоришь, а главное, что ты говоришь. И если ты говоришь, что я тебя люблю или спасибо по-русски, то это лучше, чем я тебя ненавиджу по-украински. Правильно? Чи я тебя вбью там. Чи, очень часто люди говорят по-украински, а при этом коррупционеры все воруют, там, одевают на все эти вышиванки, показывают какие-нибудь там ура-патриоты, а по факту, они, это, знаете, как маска такая. Одевают маску, я такой там украинец, там, суперпатріот там, і при этом за спиною у всіх там роблять свої грязні ділішки. Тому, вибачайте, кого моя російська трошки дратує. Буду старатися, намагатися говорити українською,
Але вже як виходить, так виходить. Все, коротше, ще раз, мене звати Подкамінний Артур Сергійович, я з Києва. Я людина з народу, ніколи в політиці не був. Просто все життя мріяв змінити країну на краще і... Тобто, як вам сказати? Ну, ви ж бачите, що от скільки ми живемо, постійно тут корупція. І хочеться від цієї корупції збавитися, от і все.